привіт! Ви на каналі української блогерки, що мандрує світом. Мене звуть Яніна. Зараз я в Іспанії і вже скоро поїду додому в Албанію. Тому залишайтеся на моєму каналі, дивіться мої влоги і дуже дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок та коментарів. Розпочинаю день з візиту до поштового відділення і отакий прекрасний лев проковтнув мою листівку. Вже сьогодні їду з Барселони додому в Албанію, але ще є час прогулятися і здивуватися. Побачила отакий палац заходів для музичних заходів місце, і він просто неймовірної краси. Палац музики Каталунії. Наскільки я зрозуміла, то можна завітати і всередину цього приміщення, така опція існує, але сьогодні у мене був дещо інший маршрут і за обмаль часу. Є час пошвендіти оцими вуличками. Кажу, тут настільки гарно, що навіть не псує вигляд деякі моменти з покращення. Ось такі ремонтні, бо я в захваті, я дивлюся на це і я просто не помічаю майже, або навпаки в позитивному світлі помічаю якісь, ну, не найпозитивніші сторони міста. Пам'ятаєте, в Валенсії я хотіла потрапити в приміщення старого телеграфу, будівлі, такої досить поважної в місті, і ось там я не знайшла вхід до старовинного приміщення. А тут в Барселоні мені показали, де знаходиться телеграф, це діюче поштове відділення, я можу в нього завітати. Двері відчинені, телеграф тут знаходиться недалеко біля набережної, поважна будівля, про яку дбають в місті. Головпоштамп. А направили мене сюди з поштового відділення, де сьогодні зранку надсилали листівку, бо саме тут продаються колекційні марки філателія, а я хотіла дещо придбати. І подивилася на будівлю всередині. Далі була перерва на морков'яний пиріг з горіхом пеканом зверху в кав'ярні третьої хвилі. Ну вже тут я куштую смачний капучино, тому що в Албанії не усюди така розкіш. Так, ну що, спроба вже навіть не знаю яка. Намагаємося дійти таки до цього телеферіку, канатної дороги і прокатитися. Хоч зараз подивимось, чи вийде, я вже не знаю. Тому що обставини складалися таким чином, що ніфіга не виходило. Але ж дуже хочеться спробувати перед від'їздом побачити цю красу. Ця канатна дорога, вона над водою їде. Телеферік Дел Пуерто. Черга наче невелика. Черга така, що можна за хвилин 10 її пройти. Навіть менше, напевно. Дивлюся тарифи. Нам потрібен раунд-тріп, тобто туди-назад. З людини це буде коштувати 20 євро. І чим цікава ця канатна дорога, потрапити на неї треба буде через ліфт. Вона на горі башти збирає людей в кабінки. І я дуже хочу спробувати. Я не знаю, чи це видно на моєму обличчі. Поруч тут така величезна яхта, корабель. Я чекаю ліфт, щоб піднятися. Черга швидко йде. Це буде їхати ця канатна дорога туди, де я була вчора. Я просто не знайшла її вчора, тому зараз я роблю раунд-тріп, тобто кругову подорож, просто щоб покататися цим підйомником, бо дуже хочеться. І ось ліфт зараз мене доставить кудись туди. Неймовірна канатна дорога. Все, підіймаюся в ліфті на вежу. Погнали.
makes me a little queasy doing this. Тут, до речі, теж черга вже саме на канатку. Тим часом пішов дрібний дощик, і чекати своєї черги до кабінки приємніше тут під дахом. Поки чекаю, дивіться, який тут огляд. І от я буду над цією всією водою в кабінці. Не уявляю. Кабінка вміщує десь 20 осіб. До речі, там Саграду я бачу. Я просто чекаю свою чергу, кабіночку свою. Трошки вже страшно. Це буде мій перший досвід катання на подібному фунікулері саме над водою. Тому трошки хвилююся, бо вже відчуваю цю висоту під собою і не знаю, як воно буде. До речі, думала, що багато кабінок тут курсує, а їх усього дві. Одна в один бік, інша в другий. Такий ось механізм, маю надію, перевірений і надійний. Ось кабінка зараз вигрузить чергову партію туристів, які вже свій шлях подолали і буду завантажуватися разом з тими, хто очікує. Кабінка здається такою малою, а людей там багато може назбирати всередині. Отож, давайте вже їхати. Ой, я вже в кабінці, лячно трошки, але ніколи так не їздила. Я дуже хотіла це зробити над водою в кабінці. І тут, в принципі, не знаєш, яку сторону зайняти в цій кабінці, бо з усіх боків однаково красиво. Десь вид на Мунджук безпосередньо, на який ми їдемо, десь вид на воду, десь на місто, на пляж. Попереду башта, це така точка, яку ми проїжджаємо. І це було теж трохи страшно, а загалом без паніки подолала цей шлях. Було захопливо, красиво, Барселона як на долоні. Отак виглядає кабінка всередині. З нами їде, звісно ж, співробітник, який контролює поведінку тут всіх оточуючих. Є за що триматися. І великі вікна, крізь які видно панораму міста. Дуже гарно. З кабінки часу обмаль, але просто хоча б погляну, де тут станція, можна було одразу стати в чергу назад. Але тут такі види, оглядовий майданчик, тому я вийшла трошки озирнутися і поїду назад. Бо літак мій сьогодні, мені треба сьогодні все встигнути. В кабінці їхали наші одесити пара. Цікаво. Багато і наших тут. І не наших. О, знову Саграда видно. Її видно майже усюди. Он вона, Саграда. Вчора я навіть не знайшла цю стартову точку. Оцю. Я її шукала і знайшла фунікулер. А це у нас тераса Мірамар. І просто навіть не тут я була, коротше. Ось це чудова точка. Це над станцією. Одразу тераса Мірамар. Тут і види гарні, і пташечки вон літають, і можна присісти отак на терасі, аби був час щось випити, з'їсти. І зараз дощ, сліпий дощ іде, тому що сонце, краплі такі великі. І так тут приємно дихається зараз. І назад. Я стала назад. До речі, менше людей їде, черга менше. Тому що всі пішки спускаються в основному, чи там на метро, якось по-іншому. Але в мене подвійний квиточок, то їду назад теж цим транспортом цікавим. We'll be right back.
А попереду, до речі, у морі сьогодні можна побачити безпосередньо змагання яхтсменів з усього світу, тому що якраз я потрапила на той вікенд, коли проходили ці перегони. Трансляція була просто на пляжі, на березі, зверху все це знімали камери. Дуже таке видовище гарне та захоплююче. У кожного там своя фан-база, вболівальники. І мені загалом пощастило побачити це сьогодні. Фільмую Саграду з такого ракурсу. Можливо, побачимося ще в майбутньому. Буду тільки за, буду рада. І я роздивилася з висоти пташиного польоту пляж, на який хочу зараз спуститися після такого чудового польоту. Ну і спустилась я до пляжу, до моря. Побачите. Іде дощ, але тепло. Навіть є ті, хто купаються. Пляж Барселони восени. Жовтий прапор змінюється зараз на червоний, і дуже голосно про це сповістили. Зараз іде дощ, і означає, що при червоному прапорі тут плавати вже не можна. Хоча кого це зупиняє, подивіться. І он та канатна дорога, звідки я спустилася і прийшла на пляж. Ну і наостанок не втратила можливості завітати до Санта-Марія-дель-Мар. Такий цікавий вийшов у мене дуже експрес-тур цим місцем. І от вкинувши монету 1 євро, можна запалити макет місця безпосередньо, де я зараз знаходжуся в такому маленькому вигляді. І тут колони, і зараз вам буду теж показувати колони. Отака у мене цікава сьогодні і насичена програма. Загалом в Барселоні стільки храмів, що, звісно, вже за 2 дні, в які я тут перебуваю, я не можу обійти всі ці церкви, храми, базиліки. Але щось цікавеньке я все-таки тут віднайшла і встигла прийти. В такому місці чомусь мені згадався Нотр-Дам-де-Парі. Звісно, що Іспанія – то не Франція, цитати великих Янін. Але от якась така атмосфера тут, мені здається, спільна. Санта-Марія-дель-Мар – це базиліка, яка була збудована в 14 столітті. І це готична така архітектура тих часів. Дуже фундаментально виглядає. Просто висоту цих стель неможливо поглядом подолати, настільки тут все високо і захоплююче. Оцей східний край базиліки, який зараз фільмую, був відновлений 1967 році. Ось якихось трохи більше, ніж 50 років тому. Така краса, а можемо гуляти тут сьогодні. Ну і вся ця готична архітектура мене захоплює і дуже надихає. Загалом цікаво знайомитися з культурою різних країн і в такому релігійному прояві, відвідуючи храми, базиліки, церкви.
як, можливо, не тільки музейний експонат це сприймати, а також місце сили, щось таке, от надихатися тут. Мені таке подобається. Пишіть, чи подобається таке вам. Я вже спішу далі. Це я все-таки завітала. Бачите, останні хвилини, години свого перебування в Барселоні дороблюю всі свої справи. Дуже хотіла потрапити сюди, в Марії дель Мар, і потрапила. В Дель Пі не потрапила, буду що робити тут наступний раз. Я сіла в автобус, який їде до аеропорту. 7,25 коштує квиток. На метро було б дешевше, але на автобусі трошки простіше, що не треба всі ці ескалатори, просто сів і їдеш. Там є місця для валіз, я залишила валізу. І комфортно собі сіла та їду. Не всю Барселону, звісно, побачила за два дні, але все одно вражена візитом та вдячна. Бувай, Барселона, ми з тобою познайомилися, провела я тут усього трошки більше, ніж два дні, неповних три дні. Звісно, за такий короткий час всього не осягнеш, усюди не побуваєш, але основне і головне я побачила. Дуже вдячна можливості побачити Саграду і показати її вам і зовні, і всередині. І маю надію, що моє відео вам сподобалося. Цикл з Іспанії підходить до кінця. Залишайтеся зі мною, побачимось в Албанії. Слава Україні!